17 листопада 2022 року ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили 4 пункти управління, 22 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, 6 складів боєприпасів та 4 інших важливих об'єкти рашистських окупантів. Зокрема, в районі Нової Каховки на Херсонщині знищено радіолокаційну станцію рашистів. Потужні вибухи пролунали в районі окупованого рашистами з 2014 року міста Іловайськ на Донеччині. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Акяр знову пролунали гучні вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Белгород» працювала протиповітряна оборона.